Привіт, мої дорогенькі! Дітки, чи любите ви мандрувати? А де ви бували з батьками? Чи далеко від дому? На чому ви подорожували? Зараз я пропоную вирушити у подорож на іграшковому потязі. Дамо паровозний гудок. І відправляємось у подорож. А в подорож ми вирушимо з хлопчиком Петриком, героєм оповідання, яке написав Василь Сухомлинський і називається «Кожна людина повинна». Ось послухайте. Мати з Петриком сіли у вагон і їдуть у далеке південне місто, на берег теплого моря, відпочивати. Вечеріло. Мати послала на одній лавці собі, на другій – Петрикові. Хлопчик з'їв смачну булку з курячою лапкою і яблука. Ліг на м'яку подушку і питає матір. «Мамо, ви казали, що поїзд веде машиніст. А вночі хто?» «І вночі машиніст», – каже мати. «Як?» – дивується Петрик. «Невже він уночі не спить?» «Не спить, синку». «Ми спимо, а він ні?» – не може зрозуміти Петрик. «Йому ж хочеться спати». «Хочеться, але він повинен вести поїзд. Кожна людина повинна». «І я повинен?» – питає Петрик. «І ти повинен». «Що ж я повинен?» «Бути людиною, – каже мати, – це найголовніше». Діти, куди їхав Петрик з мамою? У далеке південне місто. На березі моря, на відпочинок. А як називається ліжка у вагоні? Лава або полиця. Про яку професію говориться в оповіданні? Про машиніста. Діти, це оповідання побудовано у формі діалогу, коли спілкуються двоє або декілька людей. Про що розмовляли мама і син? Що відповіла мама? Чому не міг заснути Петрик? Як ви гадаєте, що означає бути людиною? А чи важко це? Поміркуйте, які гарні риси ви маєте. А які заважають вам бути гарними? Діти, давайте покладемо всі ці непогані риси, які б ви хотіли позбутися, у цю темну скриньку. Закриємо її і викинемо так, щоб к нам ці погані риси більше не поверталися ніколи. А ось послухайте прислів'я і поясніть, як ви його розумієте. Добрий чоловік без роботи, що бджола без меду. Кожний гарний працівник, він завжди знайде собі роботу і ніколи не буде сидіти без діла. Так само, як бджілка ніколи не буде сидіти в уліку і чекати, поки мед сам з'явиться. А ось наступне прислів'я. У кожного свій талант. Що ж це таке?
Кожний має певні таланти. Хтось гарно керує літаком. Хтось веде поїзд. Хтось навчає дітей. А хтось ремонтує автівки. Хтось лікує людей. А хтось робить гарні зачіски. У кожного свій талант. І він гарно виконує саме цю роботу. І не треба іншим, ті, хто не вміє це робити, це робить. Якими ж талантами повинні володіти представники різних професій? Ось, наприклад, лікар. Він повинен лагідно ставитися до людей. А вчитель повинен любити дітей. Будь-яка професія повинна приносити людям радість. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!